Сьогодні, 18 грудня, напередодні Дня Святого Миколая, в Ужгороді завершилася щорічна акція «Письменник за прилавком». Нині у Кобзарі приймав своїх читачів письменник-драматург Олександр Гаврош. Чоловік розповідає, у цій акції участь бере не вперше. Проте щоразу приходить все більше поціновувачів сучасної прози. Окрім того, зі слів Олександра Гавроша, це допомагає популяризувати закарпатські твори на всеукраїнському рівні. Нині прийшов зі своїми трьома новими книжками, які вийшли друком цьогоріч. Перша – казки для Елізи. Письменник каже, цікава вона не тільки дітям, але й дорослим. Також презентував дві повісті. «Рятувати Тараса Шевченка – це є своєрідна машина часу. І от є група таких і школяр, і його батько, директор музею, і працівниця. Вони мандрують у часі через машину часу. В різні такі цікаві ситуації потрапляють. І от друга повість розповідає про те, як вони потрапили в 1847 рік. В час у Київ, коли якраз арештували Шевченка. І третя книжка «Героїчні канікули». Знову ж таки, ця екіпа, ця команда потрапляє на цей раз в часи Карпатської України. Це, по суті, перша дитяча повість про Карпатську Україну. І мені приємно, що Хуст і 1939 рік став тлом для дитячої повісті. Зараз вся Україна може читати цю повість. Нагадаємо, із 1 грудня у книгарні «Кобзар» проходила щорічна акція «Письменник за прилавком». Щодня із 14 до 15 години у крамниці свої твори представляли письменники Закарпаття. Відтак, кожен відвідувач міг не тільки придбати книгу улюбленого автора, але й поспілкуватися із ним.